Кілька годин без світла у лікарні стали останніми для двох хворих на COVID-19 пацієнтів. В реанімації люди були підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Коли припинили електропостачання, вони залишились без кисню, який був життєво важливим. Керівник управління охорони здоров'я у Рівненській області Олег Вівсяник каже, що будуть у посиленому режимі контролювати роботу медзакладів Рівненщини, аби не допустити подібної ситуації. Мною особисто, а також за дорученням голови обласної держави адміністрації було дано доручення всім керівникам лікувально-профілактичних заходів вжити необхідних заходів для безперебійного функціонування системи електропостачання лікувально-профілактичних заходів. Така інформація з коментарем очільника області Віталія Коваля вже розміщена на сайті Рівненської ОДА. Всі лікарні Рівненщини повинні мати автономне джерело живлення – це дизельні та бензинові генератори. Не маємо права допустити службової халатності. Автономні джерела живлення в лікарнях повинні функціонувати навідмінно. Це питання під моїм особливим контролем. Є доручення від облдержадміністрації, де створена комісія, яка інспектує усі лікувально-профілактичні заклади, у першу чергу ті, які надають медичну допомогу пацієнтам з COVID-19, на предмет дотримання усіх правил техніки безпеки експлуатації кисневих станцій, кисневих концентраторів, кисневих балонів, на предмет електропостачання лікувально-профілактичних заходів, встановлення автономних джерел живлення для того, щоб ми могли повноцінно функціонувати і повноцінно надавати медичну допомогу. Робочі групи у складі представників райдержадміністрації, виконкомів міст обласного значення, представників ДСНС та Держпраці інспектуватимуть заклади до 4 грудня. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.